Власне, що говорити про от річницю, скоро буде 24 лютого, нагадаю, це буде рік з моменту, як Росія повномасштабно вторглася в Україну. І Путін, звісно ж, планує виступ і звернення до свого глубинного народу. Це орієнтовно буде на 21 лютого. І от вже з'явились деталі і інформація про те, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, країна, яка найбільше нам допомагає у цій війні, визвольні проти окупантів, власне, що він відвідає Польщу. Ви розумієте, що це якраз от він відвідає з 20-го, стало деталі відомі, з 20-го по 22 лютого він з візитом відвідає нашу сусідку країну. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. І це символічно, тому що, власне, на ці дати, до річниці, президент Сполучених Штатів буде безпосередньо поруч з Україною. Що каже Карін Жан-П'єр? Що Байден виступить з промовою, і це буде сильна промова, в якій він наголосить про безстрокову підтримку України, безстрокову підтримку України з боку не лише Сполучених Штатів, але й наших всіх союзників. А я вам нагадаю, що вся цивілізована планета підтримує Україну в цій війні проти рашистів. Так от, підсумовуючи, що візит Байдена запланований в Польщу на 20-22 лютого. І є деталі щодо візиту, і їх розкрив, привідкрив, скажімо так, координатор Ради національної безпеки Білого дому із стратегічної комунікації. Зрозуміло, що його звати, і всі його вже знають, це Джон Кірбі, і він відповів на запитання журналістів, чи оголосить у Польщі Байден про новий пакет військової допомоги Україні Києву. І Кірбі відповів наступним чином, цитую повідомлення, президент ясно дасть зрозуміти, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ну, така завуальована, нечітка відповідь, але будемо сподіватися, що це і буде, власне, військова допомога оголошена. Окрім цього, Кірбі також заявив наступне. Досить цікава заява і важлива для України щодо бойової авіації, яка знаходиться на балансі країн-член НАТО. Він розповів наступне, що будь-яка країна, член Північно-Атлантичного альянсу, може самостійно передавати Україні винищувачі західного зразка без дозволу, цитую, Сполучених Штатів Америки. І це дуже-дуже і дуже-дуже важливо. Що не треба ніяких на реекспорт, на репередачу F-16, до прикладу, які знаходяться на балансі в кількох країн, і чимало цих винищувачів F-16. Також оцінив Кірбі ймовірність російського наступу. За даними Білого Дому, Росія використовує нинішні зимові місяці для поповнення власних сил, щоб відновити наступальні операції в Україні навесні, констатує Кірбі. Цитуючи його повідомлення, ми бачимо, що росіяни продовжують вести наступальні дії на Донбасі, бойові дії навколо Бахмута залишаються жорстокими, констатує він. І за його словами, наразі окупанти намагаються виснажити українців та водночас відновити власні сили, переозброїтися і поповнити кількість особового складу. І от користуються погодою, яка нікого не шкодує, щоб перегрупуватися, переозброїтися. І припускає Кірбі, що з покращенням погодних умов бої, цитую, ймовірно, стануть ще більш жорстокішими, ніж на даний момент. І нагадаю, що сьогодні Сергій Череватий вийшов із зведенням і розповів, що на Бахмутському напрямку були рекордні 54 бойові зіткнення. Повертаючись до Кірбі, Штати та інші країни протягом останніх тижнів збільшили передачу військової допомоги, він констатує, і йдеться, зокрема, про більш складні бойові спроможності для ведення боїв на відкритій місцевості. Ось таке от зведення від Кірбі. От найважливіше з цього зведення – це А, що, скоріш за все, Байден в Польщі оголошить про новий пакет військової допомоги Україні, і Б, союзники можуть, члени країни НАТО, передавати бойову авіацію українцям, не при цьому не просячи дозволу Сполучених Штатів Америки Вашингтон. І анонсували в попередній годині, що розповімо вам про якийсь аеростат номер 2, який з'явився над територією в повітряному просторі американському. Так виявилося, що в п'ятницю, 10 лютого, американський винищувач збив невідомий об'єкт, який перебував над Аляскою, а він перебував на висоті 12 кілометрів, і винищувач його знищив. І оце от підтверджує, це знову ж таки Кірбі, Джон Кірбі на брифінгу, що було збито якийсь літальний апарат невідомого походження. Він був набагато менше, ніж той аеростат
китайський, який запустили над Сполученими Штатами Америки, який в розмірах був 3 автобуси, цей начебто об'єкт значно менший. І, за словами Кірбі, наказ про збиття оцього другого якогось невідомого об'єкту персонально дав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден після рекомендацій і консультацій із Пентагоном. До речі, щодо попереднього аеростату, то ми це згодом про це розповімо, обговоримо, ввели американці санкції проти китайців.